та на диво він мене не проганяє. Поруч зі мною спати лягає, каже, що кохає. А я при ньому проста така є, яка є. Він мене пильнує, він не зміняє. Сам боїться, що мене потеряє, та все ж клуб випускає. Yeah. Спитай мене чому. Кожен день йому кажу, чувак, ти такий, як треба. Протестанти, такий, як треба. Такий, як треба. Не буду я з ким-небудь. У мене є такий, як треба. Я не готую, я не прибираю. Від цього не кайфую, душа на це не гаю. Нащо коли колу доставку і клінінг все це порішає. Тому я не готую, я не прибираю. Можу собі дозволить, нормально заробляю. Та все одно оплачується мій коханий, мені не розрішає. Та. Спитай мене чому. Чи він святий у тебе? Бо кожен день йому кажу, чувак, ти такий, як треба. Такий, як треба. Такий, як треба. Не буду я з ким-небудь, у мене є такий, як треба. Від мене цю посуду псується мені клір, а настрій підіймається від спрацюдюр. Від мене цю посуду псується мій мені клір, а настрій підіймається від спрацюдюр. Я наповнена у кайфі, куплю собі духи, скину йому нюци, мол, додому біги. Енергію направлено в полини, в пироги. А що з малими спальні, не знали ми нудьги. Отак. Ніж уяви. Грає його панчохи, вже тіпає по трох. Що вийшла я за нього, нафіг вийшла я за нього. Голодний приходить, я знову взяв гроші. Кричу на дитину, бо знову так кричу. Ви зупиняєтесь, всю гравітацію приймаєте на себе, і буде піздєце здоров'я. Повно, да. Зараз в молоді руки це буде нормально. Подивіться, бачиш? Ви зупиняєтесь. Матеріалізація гравітації. Нема зупинки. Сексуальні і зеленим світлом мені дуже всі. Скільки в тобі припаять і всі не ця копіки. Роздивлюсь тебе позаду, я буду позаду і ти. Ось рухове показати в прямому районі без. Швидше, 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 ще раз швидше, знімай світло. Вісім, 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 ще раз вісім таблетів про. Та багато диму навколо, тільки дим цигарок. Так в туалеті клубу з зеленим світлом. Yeah, baby, rock me, rock me. Ти тільки я і ти. Fuck the, fuck the, ще так рано і ти. Rock me, rock me. Ти тільки я і ти. Fuck the, fuck the, ще так рано і ти. Зі стволеті, зі стволеті.
Ого! Давай. Найс. Ого!